По Revit для студентів. Дуже вдячний, що наша група студентів постійно зростає. Я дякую вам, що ви долучаєтеся. І, відповідно, приємно працювати із студентами із різних вузів, різних курсів, різних напрямків. І в мене тепер більше сподівань і, відповідно, більше ентузіазму для того, щоб вкладатися в цей розвиток, в підтримку іменно студентських спільнот і в їхній розвиток. Попередньо для тих, хто долучився, дуже рекомендую пройти в першу чергу лекції, які у нас на YouTube-каналі «Вас Консалтинг». Починаєте із 3-ї лекції в списку, можете пропустити про штучний інтелект, хоча подивіться для оглядовості, тому що, на жаль, Stable Diffusion він вже платний і, відповідно, можливо, ви знайдете щось цікавіше, то, будь ласка, пишіть. Перша лекція в тому списку, вона там про BIM загалом, про девелопмент, але якоюсь мірою я її дублюю в лекції для Національного авіаційного університету, і там Владислав, він показує, мій син, свій досвід роботи в Unreal Engine. І ви, відповідно, починаєте із лекції про Revit і стараєтеся догнати групу. Ті курси, які є на Revit.in.ua, базові, ви проходите їх по бажанню. Звичайно, якщо ви їх пройдете, здасте мені екзамен, ви отримуєте наш сертифікат від навчального центру, відповідно, зразка Autodesk. За тиждень у нас буде певна зміна, про це буде анонс, ми переходимо на нову площадку на AskConnection і знову ж таки слідкуйте за новинами. Сьогодні у нас тема вже така більш глибша, тобто ми все ближче заходимо в прикладну тему застосування Revit, тобто столики, полочки – це як базова параметризація відповідно. Минулий раз ми з вами робили збірні залізобетонні сходи, а сьогодні ми вже рухаємося більше в напрямку конструкції і почнемо з вами розглядати елементи несучих конструкцій, відповідно колони, балки, елементи каркасів, ферм, плит і так далі. Тобто будемо рухатися зараз в цьому напрямку. В принципі, це також відноситься до базового формоутворення, але там вже є певні моменти, певні нюанси, які вже мають певну специфіку. Щоб ви розуміли, в Revit кожна окрема категорія має певну свою поведінку і певні свої налаштування. При тому сімейства ще залежать від шаблонів, на яких вони були створені. Тому давайте дещо поглянемо. Значить, в нашій бібліотеці, в корені бібліотеки АСК ви знайдете тільки базові шаблони. Тобто базові шаблони сімейств, які на основі категорії Generic Model, відповідно, але мають в собі можливість розміщення на основі стіни wall, на основі крівлі roof, на основі лінії line, на основі рівня LL, 2 левела, на основі, відповідно, панелі чи сітки навісних стін curtain wall, на основі перекриття floor, на основі поверхні face. Минулий раз розглядали. У нас ще є ceiling, відповідно, стеля і, відповідно, адаптивні. Адаптивне базове сімейство і на основі сітки адаптивне. Якщо ви зайдете відповідно в Structure, то ви побачите, що тут також є свої первинні шаблони. Є деякі шаблони, які не являються стандартними. Тобто, наприклад, перекриття слеб в Revit такої категорії по замовчуванню нема. Ми її створили з EFC дуже випадковим чином, дуже колись давно. Ми таким чином створили завантажувальну арматуру в Revit, тому що вона також системний елемент, і тільки її форма арматури є зовнішнім завантажувальним сімейством. Також сходи, також пандуси, тобто це все, можна сказати, хакнуті можливості для створення сімейств, але їхня поведінка досить непередбачувана, тому ви можете використовувати ці шаблони на свій страх і ризик. Значить, відповідно, ми будемо дивитися сьогодні Frame, Beam і Column. Ну і потім пізніше Truss, Connection, тобто вже наступні шаблончики для створення сімейств несучих конструкцій. Значить, в Revit, щоб створити, нажимаємо в розділі Families New, йдемо в Structure і давайте подивимося, коли ми виберемо шаблончик Frame і нажмемо відкрити і глянемо, що всередині цього шаблону. Цей шаблон у нас має тільки перетин основних опорних площинок, відповідно.
Він вже налаштований на категорію Structural Framing і все. Тобто в ньому більше нічого немає. Якщо ми перейдемо на фронт, у нас немає рівня зверху, як для колони, у нас немає двох опорних площин, відповідно, для формування балок. Тобто цей Structural Framing, він має, так сказати, базову поведінку. Він, можна сказати, ні з чим не зв'язується, абсолютно ні з чим не взаємодіє з іншими елементами конструкції. На основі нього зручно зробити, наприклад, перемичку, плиту перекриття можна зробити. Да? Тобто він базового призначення. Але у ньому є певна поведінка. Тобто, коли ви нічого не вибрали, побачите ліворуч у властивостях, базові властивості самої категорії. Вони доступні зверху Family, Category and Parameters. І ви побачите, що для Structural Framing тут доступно ряд параметрів. Вони тут так куценько зведені, по суті, нам сюди не обов'язково заходити, щоб їх побачити. Вони ліворуч тут є. І самий важливий із них – це, відповідно, Material. Відповідно, цей матеріал визначає деяку поведінку. Матеріал сталевих конструкцій. Конкрет – це, відповідно, монолітний бетон. Precast конкрет – це, відповідно, у нас збірний бетон. Wood, як дерево, і все інше аза. Відповідно, є певні нюанси по поведінки. Тобто, в залежності від вибраного матеріалу, буде у нас, наприклад, та сама балка, вона буде, якщо монолітна, то вона буде об'єднуватися з іншими балками монолітними. Якщо вона збірна, то буде формуватися зазор. Якщо це балка металева, то для неї можна буде застосувати всілякі підрізки. В цьому полягає нюанс поведінки. І, відповідно, тут є також відображення символів. Вони йдуть із сімейства, чи вони генеруються за рахунок, відповідно, проєкта. І тут є ще опція показувати сімейство розсіченим на планах, чи ні. Чи це буде як якась певною мірою проєкція. Чи буде сімейство завжди вертикальним, чи воно буде на основі робочих площин, відповідно. Чи буде воно експортовано завжди в вигляді геометрії. Це, наприклад, важливо було в той час, коли елементи конструкції містили власну розрахункову аналітичну схему для передачі в розрахункові продукти, SCAD, Lira там і інші. І, відповідно, можна було передати тільки стержневий елемент, і більш нічого іншого. Значить, ще є два параметри Section Shape і Structural Framing Length Round-off. Що це значить? Це округлення. Тобто у вас буде здійснюватися округлення, там ви можете вказати до міліметра, до 5, до 10, і скільки вам необхідно. Відповідно, це округлення буде впливати на показник в специфікаціях, марках. Section Shape – це, відповідно, профіль. Профіль, який ви можете назначити елементу цих конструкцій, і він відразу вам в ці елементи додавить кучу всіляких параметрів. І тут, наприклад, якщо ми візьмемо Rectangle, натисну, наприклад, ОК, зайду в типорозміри, і ви побачите, що тут з'явилася куча системних параметрів, вони всі built-in parameters. Вони мають як геометричні, відповідно, параметри, так і розрахункові. Але так як я не використовую ці сімейства для розрахунків, відповідно, мені ці параметри, по суті, не дуже треба. А для розрахунків зараз в Revit є окрема можливість створення аналітичної розрахункової схеми, яка вже не так жорстко зв'язана з елементами несучих конструкцій, і, відповідно, її можна визначати окремо. І я люблю, щоб в мене в Revit було мінімальна кількість параметрів, і тому я не використовую цей, відповідно, shape для того, щоб не додавати собі там велику кількість якихось параметрів. От, наприклад, вибрав інший, і бачимо, що тут у нас додалося ще куча всіляких параметрів. Тому цього я не роблю, не використовую. Значить, шаблон, ще раз, який є у нас як базовий Structural Framing, або Frame в даному випадку, він призначений для загальних конструкцій, але це не колона і не балка, тому що всередині цього шаблона немає відповідної поведінки. Давайте створимо, відповідно, зараз шаблон, сімейство на основі шаблона, відповідно, BIM.
І тут, відповідно, є позначення LK як link, і, відповідно, відкриваємо. Що ми бачимо? Бачимо те, що в цьому сімействі в нас є куча додаткових опорних площин. Вони є на початку 3 штучки, є в кінці 3 штучки, відповідно, є, які визначають габарити, є, відповідно, певні розміри. Є ленг системний і є ленг з підкресленням, відповідно, мій користувацький. Що це означає? Це означає, що за цими опорними площинами закріплена певна логіка і певна поведінка. Тобто, якщо вибрати ліву опорну площинку, то ми бачимо, що вона визначає взагалі сторону. Але у нас є окрема площина, яка визначає край форми, і є площина, яка визначає край символу. Тобто, якщо це особливо металевий каркас, металева балка, то ми можемо визначити для низького рівня деталізації тут лінійну схему. Вона тут також присутня, яка буде відображатися, тобто в певному режимі деталізації, наприклад, в низькому. Тут ця лінія вона присутня. Якщо ви робите, відповідно, бетон монолітний чи бетон збірний, то в ній надобності немає, і ви просто видаляєте і все. А для базової форми, яка тут присутня, включені всі режими деталізації. Якщо це буде металевий каркас, то, відповідно, низький режим деталізації для форми відключається, а в низькому режимі деталізації буде відображатися тоді стержнева лінія. І тут же ми можемо ще додати можливість відображення цього елементу лінії чи форми в плані, на виглядах збоку, спереді, збоку, зліва, справа, і чи буде, відповідно, відображатися цей елемент при перетині, якщо сімейство то дозволяє. Якщо ви хочете попробувати вже готові елементи, як вони працюють, то ви можете натиснути «Створити New», вибрати шаблон Ask General, натиснути ОК і, відповідно, здійснити створення шаблону. Важливо, що на сайті, відповідно, Revit.in.ua, поки що він ще тиждень активний, ми оновили стартову бібліотеку, вже це 20-та версія, тут була прикріплена 19-та. І, на жаль, в Revit не у всіх буде, на жаль, не у всіх на цьому сайті SharePoint буде працювати функція Sync. Вона, виявляється, працює тільки для тих, у кого є ліцензія на Microsoft 365. Якщо ви гості, то, відповідно, можливості синхронізації немає. І для того, щоб вам викачати бібліотеку або її оновити, вам необхідно буде вручну викачати цю бібліотеку. Тобто в корені ASK ви тут натискуєте 3 крапочки і жмете Download. Відповідно, коли натиснете Download, нажмете Save As, потрібно буде почекати, коли у вас цей архівчик, відповідно, завантажиться. Він буде завантажуватися певний час, вам не потрібно в цей момент буде переривати завантаження, закривати, відповідно, браузер, тому що він досить таки немаленький і треба певний час, щоб його викачати і потім розмістити. Уже потім, коли будуть виходити якісь окремі оновлення, то ви зможете викачати тільки якусь окрему папочку, чи то з профілями, чи з елементами конструкції і, відповідно, так далі, для того, щоб її зберегти. Поки що процес перериваю, мені це не потрібно. Тобто, зрозуміли, 3 крапочки, отут download, і, відповідно, викачуєте бібліотеку, і далі її необхідно розмістити по відповідному шляху. Тобто, у вас має бути створений дискель, як в перших уроках, йдете на автодиск Revit, відповідно, 2020, і бажано папочку ASK, і все, що в ній, ви тоді видаляєте повністю і розархівіруєте сюди цей архів. Якщо ви, відповідно, викачали тільки профілі, то ви видаляєте тільки папочку профілів, відповідно, сюди розміщуєте папку з оновленими профілями. Ну і так далі, відповідно. Тобто, коли перейдемо на новий сайт, буде окрема інструкція по тому, як цим користуватися. Значить, створив базовий проєкт і, відповідно, перейшовши на план, ми можемо сюди завантажити сімейство конструкцій і для того, щоб ви могли з ними попрацювати. Відповідно, нажимаєте Insert, жмете, відповідно, Load Family, йдете в Structure 300 і, відповідно, тут є Frames 330 категорія.
Всередині є framings, beam, columns і truss. Тобто, відповідно, каркаси, балки, колони і ферми. В фреймінг знаходяться сімейства, які побудовані на основі лінії, і вони мають дещо іншу поведінку, чим елементи, які, відповідно, знаходяться в розділі BIM. В чому різниця? Різниця в тому, що фреймінг я більше використовую як окремі стержні, якраз таки для створення різних ферм, просторових каркасів. У них уже всередині є вбудоване сімейство підрізки на основі поверхні, щось схожим чином, як ми минулого разу з вами робили сходи. Тобто є там пустотний компонент на поверхні, який робить вирізання. І відповідно є балки. Зверніть увагу, що у нас в кінці назви, тобто є у нас тут п'ятизначний код в кінці основної назви, є 10, відповідно 20, 30, 40. Цей розподіл йде по матеріалам. 10 це в нас моноліт, і ви бачите, що тут колір фіолетовий. 20 це збірний бетон, 30 це метал і 40 це дерево. Тобто ми використовуємо кодування по класифікації для того, щоб ми мали певною мірою сортування. Далі, відповідно, 32 на початку п'ятизначного коду визначає, що це балка. Перед цим 330, якщо ви подивитеся вверх, визначає, що це конструкції. Конструкції, які каркаси 330, і відповідно далі ми беремо балку. Навіщо нам така складна система збереження даних? Для того, щоб ми мали можливість при використанні цих сімейств в проєктах їх фільтрувати, вибирати по певним признакам. Тобто, коли нам необхідно вибрати тільки балки бетонні, чи залізобетонні, чи металеві, чи дерев'яні, чи які інші. Відповідно, на основі категорії Structural Framing ми можемо створити ж не тільки балку, ми можемо створити і ферму, інколи навіть фундаментні блоки, плити перекриття, сходи, як ми робили з вами минулий раз. І все це одна й та сама категорія, і для того, щоб це працювало в специфікаціях, нам потрібно якимось чином все це сортувати і відповідно визначати. Тому ми використовуємо в найменуваннях такий код, який на початку визначає АСК, це у нас ім'я той, хто створив цю бібліотеку, в даному випадку AS Consulting. Да? 330 це відповідно трьохзначний код, який визначає відношення до розділу або частини будівлі. Потім п'ятизначний код категорії, який також містить в собі певну формулу, тобто перші два знаки вони визначають саму категорію, середній знак, третій, він визначає, що це у нас що? Символ, анотація, деталь чи профіль. Відповідно 5 ще компонент, 6 ще схема. Знову ж таки, якщо ми зайдемо в профілі, то ви побачите, що всередині у нас в профілях схожим чином є найменування. Якщо профілі у нас всередині мають 4, в кінці 2 нуля не мають, відповідно це базовий. Якщо йде 30, відповідно це металевий. Деякою мірою ми дублюємо цю інформацію, далі через дефіс у нас йдуть певні скорочення, які визначають в першу чергу матеріал. Якщо стоїть 2 ікси, то це в нас загальний матеріал, взагалі ні до чого не відноситься. МС, Metal, Steel, тобто це відношення до сталі. І далі на другій позиції тут визначається форма профілю. CC, CP, CS, HP і так далі. Тобто це відповідно у нас швелер скруглений, швелер із прямими полочками, швелер із похилими полочками, двутавр відповідно з прямими, широкими чи з похилими і так далі. І на третьому місці є ще один відповідно символ, який може бути певною мірою уточнюючий до попередньої форми. Далі через відповідно такий домік, чи знесення в степінь може визначатися рівень деталізації. Відповідно 30 це лот 300, 40 це лот 400. Тобто рівень деталізації, чим вищий рівень, тим більше деталізації відповідно в сімействі. В кінці ще є відповідні у нас номерні признаки, які можуть визначати певну комбінацію або варіацію цього профіля, тобто один той самий профіль металевий кутик із скругленням, відповідно, в лоді 400, він може варіацію мати
там в кінці 10 або варіацію 20. Тобто різні можуть бути варіації. Давайте завантажимо зараз сюди Frames і візьмемо, наприклад, балку Beams. Значить, тут виберемо монолітну першу балочку і нажмемо Open відкрити. Значить, для розміщення цієї балки нам необхідно перейти в Structure, вибрати балка Beam відповідно. У нас є вона тут як тип, можемо подивитися, в неї є можливості різних форм побудови і відповідно можемо розмістити цю балку в плані. Відповідно, як тільки ви її розмістите, ви бачите попередження тут, що даний елемент не відображається на даному вигляді, вам потрібно передивитися налаштування активного вигляду, тому що балка по замовчуванню вона своїм тілом побудувалася вниз. Для того, щоб її побачити, у нас в шаблоні вище тут є окремі вигляди, які називаються Structural Plans. Відповідно, ви можете перейти на перший поверх і тут вже ви побачите нормально цю балку, яка побудувалась. Зверніть тепер увагу, як вона працює. Відповідно, пам'ятаєте, що в неї всередині властивостей було дві довжини. Одна довжина була відповідно просто length, відповідно друга довжина була length як власний параметр. Це системний, а це відповідно користувацький. Вони відповідно підписані. Зараз, як ви бачите, вони мають абсолютно однакові значення. Да? Значить, візьмемо, наприклад, цю ж саму балочку і візьмемо її, наприклад, віддзеркалимо під 45 градусів до її побудови. І подивимося тепер на різницю, яка в нас відбулася при віддзеркаленні. Бачимо, що в нас системний length лишився 8100, але length, який побудови, він став дещо інший. І тут бачимо, що додавалися ще якісь певні мірою зміщення, тобто Revit, він в даному випадку додав ще якусь побудову, і мені потрібно буде з цим розібратися, чому він це зробив. Давайте попробуємо відповідно завантажити сюди ще балки не монолітні, а збірні, і балки відповідно металеві. Подивимося, що буде в якості різниці. Нажимаємо Load відповідно. 10-ту ми завантажували, беремо відповідно 20-ту, відкриваємо. Схожим чином побудую. Вибираю відповідно BIM. Дивлюся, що тут у мене вибрана фіолетова 20-та. І відповідно пробую її пробудувати. Будую раз. Відповідно звідси будую 2. Яка різниця тут в побудові? Тут відповідним чином дана балка була створена так, що вона має фіксовану довжину. Тобто, якщо балка монолітна, то вона розтягується від точки побудови до побудови. Так як це балка збірна, і вона повинна мати певною мірою фіксовану якусь довжину, то її довжина знаходиться в елементі на типі, і відповідно ви зможете сюди вбити необхідну довжину, і таким чином у вас балка завжди буде фіксованої довжини. І якщо навіть ми ці балки зробимо довжини такої, що вони перетнуться між собою, то між ними не буде ніякої підрізки, ніякої дії, тобто вони абсолютно незалежні одна від одної. Єдине, що у них тут є, це можливість створення здвигу. Тобто, як бачимо, є користувацький параметр Shift, який дозволяє її здвигати в одному напрямку відповідно, а також в іншому напрямку. І, звичайно, в цій балці є ще там додаткові ручки, які б у випадку металевої чи ще якось давали б можливість рухати її з закінчення. Тобто в даному випадку ці ручки у нас вони просто є. І бачимо, що при перетині ці ручки дещо змінилися, і тут Revit би автоматично сформував би зазор в 12,5 мм. Чому така дурна величина, тобто навіть не 12,5, а 12,7 він тут пише? Тому що всередині Revit досі дюймовий, тобто в нього всередині математика вся в дюймах, і, на жаль, це поки що ніяк не вирішується, тому що продукт все ж таки американський, і відповідно в ньому є всередині такі моменти. Давайте попробуємо завантажити відповідно тепер сімейство металевих балочок. Відповідно виберемо, що ми виберемо. Давайте візьмемо двутавр, нажмемо Open. І також спробуємо побудувати. Беремо BIM, дивимося, що це у нас 30, так.
І відповідно будую раз, і відповідно будую з цієї точки 2. Дивимося, що тут відбувається. Якщо в випадку моноліта, ви бачите, що тут автоматично відбулося об'єднання елементів, і навіть якщо їх буду рухати і буду рухати в один в інший бік, то бачите, вони між собою автоматично об'єдналися. Якщо беремо металеву, то металева, відповідно, вона в даному випадку не об'єднається, і відповідно буде зазорчик. І знову ж цей зазорчик, на жаль, чомусь тільки 12,7. Ну, от у нас є момент. Тобто півдюйма є зазор. Значить, але в даному випадку, якщо ми виберемо Beam Column Joints, то ви побачите, що для збірних, відповідно, і для металевих у нас є можливість перемикання підрізки. Тобто за ці стрілочки ми можемо, відповідно, отак змикати і розмикати. Якщо ми захочемо мати абсолютно кутову підрізку, відповідно, потрібно, щоб ці стрілочки стали в такий випадок, і можна це ще закріпити замочком, щоб випадково не здвинути. Якщо ми, відповідно, поміняємо кут для цих балок, то ця підрізочка, бачите, вона стане достатньо коректною. Тобто. І в цьому випадку із застосуванням збірних балок ми маємо схожу ситуацію. Як тільки ми натискаємо, і тут, бачите, Revit вдруг згадує, що їх можна між собою підрізати, і збірні балки таким чином відносно цього перетину вони також можуть мати певну підрізку. З одної сторони, не знаю, наскільки це корисно, тому що збірна балка так не повинна підрізати, тому що все ж таки це якийсь номенклатурний серійний виріб, але у всякому разі така можливість у нас є. Значить, подивимося, як ці балки виглядають із середини, відповідно. Значить, закрию зараз відкриті сімейства, і сімейства завжди відкривайте із бібліотеки, не відкривайте їх із проєкту для редагування, тому що тоді сімейство потягне за собою все, що є в проєкті. Наприклад, якщо я виберу зараз елемент балки і відповідно візьму монолітну балку, натисну її відкрити, і подивимося зараз її внутрішній зміст, тобто ось я її відкрив. Знову ж таки, в мене щось із графікою в реалістичному режимі. Може за те, що я на віддаленій машині працюю і щось не спрацьовує. В принципі, не суть. Головне це те, що в мене чи в Materials, коли ви зайдете, то ви побачите, що тут є основний матеріал і матеріал, який 24-та версія без мого дозволу сюди додала. Якщо ми, відповідно, візьмемо, відкрию, наприклад, збірну балку і відкрию її безпосередньо із сімейства і зайду в Manage і подивлюсь матеріали, то ви побачите, що Revit сюди докинув всі матеріали, практично, які він знайшов всередині проєкту. Тому сімейство відкривати із проєкту, редагувати їх, завантажувати назад чи зберігати на диск дуже не рекомендую. Тому що таким чином ви збільшуєте розмір файлу, у вас всередині знаходиться зайвий зміст, який треба оновлювати, можливо, в часі, якщо ви щось будете змінювати, який буде вам завантажуватися в нові проєкти. І не факт, що вам всі ці матеріали будуть там потрібно. Таким чином ви будете просто захламляти свої проєкти. На жаль, Revit при завантаженні сімейств вас не буде питати, що він туди завантажує. Тобто він буде просто брати і вантажити. І все. Тобто, а вам потім прийдеться розбиратися, до чого відносяться ці матеріали, чи вони вам потрібні, чи вони не потрібні. Тому, окрім деяких випадків, коли необхідно зробити якусь там невеличку правку сімейства, під даний тільки проєкт і не завантажувати в бібліотеку, це можна зробити. Але знову ж таки, ви повинні розуміти, що якщо ви це зробите самостійно, а потім хтось інший з команди рішить оновити це сімейство і завантажить його, то відповідно він його замінить. Тому якщо ви хочете індивідуально під проєкт це сімейство змінити, додати до нього щось тільки під цей проєкт, і ви хвилюєтеся, що хтось не візьме і випадково не завантажить нову версію, то в такому випадку всі сімейства, які ви завантажуєте в проєкт, спускаєтеся в проєкті до розділу Families і відповідно шукаєте тут Structural Framing і їхній ідентифікатор на початку замість ASK, ви відповідно перейменовуєте в якийсь свій власний.
Тобто, наприклад, було АСК, потім ви берете, ставите, наприклад, АФК. Тобто, якщо ви сюди завантажите, наприклад, нове сімейство, то воно не замінить його. Або хіба що хтось інший через правий клік нажме Reload і завантажить відповідне АСК. Тобто можете, звичайно, назвати його ще якимось чином, можете назвати його темп, можете назвати його там іксами якимись, або по коду проєкту, з яким ви працюєте. Тобто так, щоб у всіх учасників було розуміння, що це вже видозмінене сімейство, і, відповідно, ви його відкривали, наприклад, із проєкта, щось там з ним робили, завантажили назад, і щоб випадком хтось його не оновив, і вся ваша робота не пішла не пойми куди. Тому на це звертаєте увагу. Значить, відкрив сімейство балки, вже готове, і, відповідно, тут, так же, як і в шаблоні, основа це те, що тут є відповідні у нас опорні площини. Значить, якщо відкриємо, подивимося, відповідно, сімейство балки збірної, подивимося, як вона всередині влаштована, то ви побачите, що у неї є певна зміна, яка пов'язана з тим, що тут уже немає бічних оцих опорних площин, які визначають край форми і визначають край символа. Я їх видалив, відповідно, і зав'язав довжину балки індивідуально. Тобто я можу керувати довжиною балки так, як мені заманеться. І неважливо, яка буде, відповідно, прив'язка. Тобто для збірних балок такий варіант найбільш коректний, тому що ви при їх зв'язуванні між собою завжди будете впевнені, що вони теї довжини каталожної чи серійної, яку ви вказали відповідно. І ця балка всередині зроблена цікавим чином. Тобто вона вже використовує в собі за основу трикутничок, відповідно на який у нас поставлений параметр здвига Shift. І таким чином ми можемо цю балку здвигати як в одному напрямку, відповідно відносно побудови, так і в іншому напрямку відносно побудови. В іншому б випадку, якщо нам потрібно було б реалізувати здвиг балки вздовж траєкторії побудови, необхідно було побудувати кучу додаткових опорних ліній, кучу розмірів, кучу формул, які все то вираховували. В даному випадку це зроблено через опорні лінії, відповідно, і через оцей трикутничок, який отримав в себе інформацію по здвигу. Значить, і як бачите, тут у нас вказано, що це Precast Concrete в даному випадку. Закриваємо і відкриємо, відповідно, подивимося металеву. Відкриваю, заходжу, відповідно, в бібліотеку, беремо, яка в кінці 30, нажимаю Open. І дивимося, що в металевій. В металевій зразу видно, що всередині є дві форми. Якщо вибираємо одну форму і дивимося Visibility Settings, то вона у нас середнього рівня деталізації. І відповідно, якщо її ізолюю, ви побачите, що для середнього рівня деталізації тут у нас немає скруглення. Тобто для того, щоб вам швидше, продуктивніше працювала модель, коли у вас велика кількість цих балок, то вам не обов'язково мати це скруглення, а його можете бачити на якихось вузлах деталях для того, щоб точніше їх пробудувати. По замовчуванню можна налаштувати вигляд в середній рівень деталізації, таким чином у вас буде менше полігонів в вікні і швидше буде все крутитися. Відповідно, для високого рівня деталізації сюди завантажений інший профіль. І, відповідно, в ньому вже є скруглення. Якщо ви подивитеся праворуч в браузер проєкту, ви побачите, що тут є два профілі. Один в кінці має позначку 30, інший в кінці має позначку, відповідно, 40. Дуже рекомендую вам в сімействах лишати розділ Families і ті розділи, де ви завантажували якісь сімейства, відкритими, щоб при відкритті сімейства ви могли зразу розуміти, що тут всередині щось є.
Звичайно, я не розгортаю там інші якісь складені. Наприклад, тут є базове сімейство позначення рівня, базове сімейство позначення розріза. Воно завжди у мене приховане. Розкриті профіля і, відповідно, розкритий ще structural framing. А що це таке? Тобто посередині у нас є одиничка. Одиничка означає, що це символ. Якщо ми перейдемо, наприклад, на вигляд ліворуч, то ви, відповідно, побачите, що тут є сімейство символа. Воно має лінійну таку форму, і воно більше відображається в режимі низької деталізації. Тобто, коли виберемо, зайдемо в Visibility Graphics, Visibility Settings, то у нас тут є тільки низький рівень деталізації. І ця деталька відображається тільки тоді, коли сімейство розрізане. Тобто, коли розріз перетинає його форму, тільки тоді оця схемка у нас відобразиться. І тільки для низького рівня деталізації у нас є це відображення. І, відповідно, у нас ще тут є невидима лінія. Вона там, давайте зайду в 3D. Якщо її вибрати, то, відповідно, всередині у нас є невидима лінія, всередині як схемка, і вона також у нас тільки для низького рівня деталізації. Як подивитися різні режими деталізації, не виходячи із сімейства, не завантажуючи його в проєкт? Тут праворуч внизу у нас є кнопочка. До речі, вам, можливо, буде зараз поганенько видно. Зараз я зроблю отак. Отак лучше видно ці кнопочки. Значить, отут є така кнопочка, яка визначає Preview Visible On. І, відповідно, тепер, коли цей режим включений, то ви побачите, що у вас є можливість, перемикаючи між рівнями деталізації, бачите, що у вас в цей момент буде відображатися в сімействі, у вигляді форм. Тобто, якщо ця кнопочка не включена, і ви перемикаєтесь між деталізацією, ви все одно побачите, що форми, які відносяться до інших рівнів деталізації, до неактивних, то вони будуть підсвічуватися сіреньким. Тобто перейду в курс, і, відповідно, обидві форми у вас будуть підсвічені сірим. Значить, це стосується цих сімейств, і також, що тут є у нас, це налаштовані окремі матеріали. Якщо ви звернули увагу, то, відповідно, матеріал, який відноситься до металу, він, відповідно, по замовчуванню має колір такий вишневий. Де подивитися всі матеріали? Якщо ви тут внизу розкриєте вкладочку Home, то, відповідно, тут у вас будуть стандартні бібліотеки матеріалів, тобто по замовченню IEC Material, і тут же є ASK Material. Якщо у вас такої бібліотечки немає, то тут нажимаєте Open Existing Library, йдете, відповідно, в корінь 20-ї бібліотеки, в нулі, Libs, і тут у нас є ASK Material, і відкриваємо цей файлик. Після того, як його відкрили, у вас тут буде ASK 3050 Materials, ви нулі удаляєте, і у вас виходить Material. Тут всередині є розділи, і, відповідно, можете перемкнутися на розділ Structure і побачите, що у нас матеріали, які являються монолітні, називаються Cast, відповідно 20 Precast. Потім у нас, відповідно, є метал, це 30, і там дерево у нас може бути, відповідно, як 40. Зроблено для того, щоб в попередньому перегляді в браузері чи при завантаженні ви могли візуально, не тільки вдивляючися в назву, також зрозуміти, який основний матеріал має завантажувальне сімейство. Значить, це ми подивилися і можемо подивитися ще з вами колони. Значить, також нажимаю Insert, нажимаю, відповідно, Load Family. Відповідно, переходжу на рівень вище, вибираю Column, і, відповідно, така сама історія. Тобто в нас є колона, відповідно, якщо 10, то це колона у нас по замовчуванню монолітна, відповідно. Якщо 20, то це колона збірна, знову ж таки 30, це колона у нас металева. По формі, відповідно, можете звернути увагу, що на другій позиції скорочення CL – це, відповідно, Circle, кругла, RA Rectangle і так далі. На першому місці матеріал. Відкриваю, відповідно, колону прямокутного перерізу.
Переходимо в Structure, вибираємо відповідно колону і звертаємо увагу, що у нас є можливість тут побудувати колону вертикальну, похилу чи на основі архітектурної колони. І при розміщенні звертаємо увагу, що у нас по замовчуванню вона буде формуватися висотою вниз від наявного рівня. Тому переключаємо її наверх, ставимо прив'язку до верхнього рівня і відповідно розміщуємо десь тут цю колону. Є. Якщо ми виберемо відповідно ці балочки і наразі зараз спробуємо їх сюди до колони цієї прив'язати, перейдемо в 3D, подивимося, то в даному випадку ми бачимо наступну історію. Тобто колона вища, балки нижче. Вибравши обидві балки, ми можемо для них змінити їхній рівень. Зверніть увагу, що тут у нас в балках є ряд параметрів, притом їх досить багатенько. Значить, вибравши, ми міняємо Start Level Offset and Level Offset. Наприклад, 1000 з одного боку, відповідно 1000 з іншого боку. Таким чином, у нас балки стали дещо вище. І, відповідно, у них є ще цікава така функція, як вирівнювання. І, відповідно, в даному випадку, по замовчуванню, вони вирівняні зверху. Відповідно, ми можемо їх перекинути на bottom. І відносно лінії побудови, як бачите, їхнє тіло перекинулося вверх. Так само у нас є вирівнювання по іншому боку. Наприклад, ми хочемо, щоб відносно побудови вони були вирівняні по лівій стороні, наприклад, чи відповідно по правій стороні. Тобто в залежності від того, як вам це необхідно. І можуть бути також певною мірою задіяні зміщення від ліній побудов в один чи в інший бік відповідно. Значить, так, а чого воно не змінилося? Мабуть, треба поставити центр, поставити, наприклад, 100. Так, а чому не змінилося? Вже змінилося. Тобто ви можете керувати здвигом відносно прив'язки ваших балок. Тобто, якщо вам потрібно балки змістити в один бік або інший, але ви хочете мати прив'язку до колон, то не потрібно рухати всю балку, а потрібно рухати її за рахунок оцих параметрів здвигів. Значить, у колони такої радощі немає. Тобто у колони є тільки прив'язка відповідно знизу, прив'язка до рівня відповідно зверху, є здвиги знизу зверху, є тип відповідно, що вона вертикальна або вона похила, переміщувати її разом з вісями чи ні, і чи буде вона відповідно обмежувати приміщення чи ні. Як бачите, інших особливих таких параметрів в колоні немає, тобто в балках у нас параметрів цікавих, додаткових значно більше, при тому, що у нас в балки є можливість призначення і використання. Тобто вона основна балка, вона другорядна балка, вона як іде відповідно ребра заповнення, чи там інша якась функція. Якщо ми виберемо колону, то в колоні в даному випадку у нас параметра Structural Usage я не наблюдаю, тобто його немає. Значить, подивимося, що у нас відбувається в плані. У плані наші балки пішли десь вище, ми їх не бачимо. Для того, щоб їх побачити, нам потрібно буде дещо змінити глибину проекції нашого вигляду. Тобто, вибравши наш вигляд, ми тут можемо знайти відповідно ViewRange. Значить, у параметрі ViewRange, якщо він заблокований за виглядом, то ми зможемо змінити його тільки безпосередньо в заблокований за шаблоном. ViewRange заблокований, відповідно тут у нас є ViewTemplate. Тобто це шаблон вигляду, який одночасно призначений до двох виглядів. До першого поверху конструкторського і до другого поверху конструкторського. Відповідно, якщо ми тут листаємо, бачимо ViewRange і бачимо тут галочку, яка впливає на те, що шаблон впливає на це значення. Зайшовши всередину, ви побачите, що у нас відповідно верхня відмітка у нас бачення цього боксу 2600, нижня мінус 1200, а ріжуща 300. Для того, щоб зрозуміти, за що відповідає кожен окремий параметр, ви можете отут відкрити ліворуч кнопочку Hide і подивитися опис кожної із цих функцій.
Значить, відповідно, ми можемо тут переналаштувати на більшу висоту і подивитися, що наші балочки, відповідно, тут утворилися, підрізка відбулася, але ж знову ж таки, щось оця мені штучка не дає покою, і з нею буду ще розбиратися окремо. Значить, в даному випадку дуже зручно реалізована підрізка. Як бачите, монолітні балки, вони повністю підрізають монолітну колону. Якщо ми сюди завантажимо, наприклад, колону збірну. Завантажуємо колону, вибираємо колона кругла, наприклад, 20 збірна, нажимаємо Open. І попробуємо, вибравши колону, яка в нас розміщена, поміняти її на колону збірну. І ви побачите, що балки автоматично від'єдналися по тій причині, що у них всередині поведінка об'єднуватися тільки із колонами монолітними. Відповідно, якщо у вас виникає така ситуація, ви якусь взяли десь сімейство колони балки і не розумієте, чому вони між собою не стикуються, тому в першу чергу ви маєте відкрити чи балку, чи відповідно, чи колону і подивитися, що у них стоїть в матеріалі в цьому параметрі. Тобто, якщо стоїть Precast Concrete, то у вас, звичайно, об'єднання ніякого не буде. Якщо ви тут переключите відповідно на конкрет, відповідно, в даному випадку, от я взяв так в наглу, відкрив сімейство, не зберіг і завантажив обратно в проєкт, то відповідно, як тільки помінявся матеріал для колони, балочки такі: о, да, все супер, ми зараз з'єднаємося сюди, все чудово. Значить, із металевими балками і колонами, тобто які у нас є, для нас доступна вкладочка Steel. І відповідно тут ми можемо використовувати всілякі з'єднання для цих елементів, але для цього у вас має бути тут маленька кнопочка Connection, така стрілочка міні-пульна, яку не так легко побачити. І у вас мають бути сюди завантажені певні типи з'єднань. Тобто тут у нас є з'єднання колона-балка, є відповідно закінчення балок між собою, тобто вони шиті чи які. І вам необхідно ці всі з'єднання попередньо сюди додати, для того, щоб ви могли їх використовувати в якості з'єднань між об'єктами. З одного боку, дуже круто, що Autodesk зробив таку можливість, відповідно, пропрацював велику кількість таких готових рішень, але в той же час у нас є певний недолік при використанні цих елементів з'єднань. Це те, що створити своє власне досить складно, можна сказати, неможливо. І тому доводиться користуватися тільки тим, що є. Значить, відповідно, можу вибрати Connection. Відповідно, вибираю балки між собою, натискаю тут відповідно Enter, і у нас може бути сформоване якесь в даному місці з'єднання. Якщо ми відкриємо тут списочок, то відповідно ми можемо вибрати якийсь інший тип з'єднання. В даному випадку у мене це з'єднання не спрацювало, тому що всередині у мене там є якась геометрія, яка щось там не дає йому зробити. Це мені ще треба також провірити і протестити. Насправді я ці стандартні з'єднання, можна сказати, майже не використовую по тій причині, що вони працюють якимось таким незручним чином, як для мене. І відповідно, якщо ви тільки в проєкті використали хоча б одне таке з'єднання, потім у вас перестануть працювати там стрілочки, підрізки і все решта. Тому я використовую свої сімейства підрізок, не використовую сімейства, які отут у нас в стілі. Попередня оглядова лекція по елементам каркасам все. Наступного разу ми попробуємо з вами створити якесь сімейство балки, наприклад, монолітної балки, потім відповідно збірної балки, металевої балки, так само колони. Розглянемо їхні можливості і також попробуємо створити якийсь свій власний фреймінг на основі лінії. Тобто це буде ціла серія лекцій, на які ми будемо працювати, розбиратися, тестувати. Якщо ви ще не долучилися до нашої групи, відповідно форма для заповнення в описі, але наголошую, це група тільки для студентів. Якщо ви
проєктувальник уже дорослий і, відповідно, працюєте в якійсь компанії на комерційній основі, то для вас буде окреме посилання для того, щоб долучитися до наших навчань і до наших бібліотек. Дякую, до побачення.